У Бельгії посилюється громадське обурення щодо системи захисту дітей. Система захисту дітей Бельгії вкотре фігурує у скандальних історіях. Кайн Централ оприлюднив документи, що підтверджують обмеження прав матері Елі. Захисники стверджують, що докази матері не розглянули під час засідання. Довіра до прозорості роботи органів дитячого захисту викликає сумнів. Міхела Ванденбрук розповіла про тиск та погрози матерям дітей. Кайн Централ домагається справедливості для Елі та інших дітей країни.